Ми всі живемо з вами у милій, хорошій, гарній країні, яка називається хором, скажіть як? Україна! Ми всі повинні любити, дорожити своєю країною, в якій ви народилися, в якій ви живете, на якій живуть ваші рідні і близькі, які колись боролися за волю нашого народу. І сьогодні урок позакласного читання в нас присвячений народному меснику України Устиму Кармелюку. Народився він 27 лютого 1789 року в селі Головчиці на Поділлі. Народився в кріпацькій сім'ї. А до речі, а хто це в нас сьогодні черговий? Я! Стасік, візьми на поставну касету відеомагнітофон. Він мав силу, мав розум, мав рот. Покохав він бідну наймичку Марину. Одружився. Вона народила для нього трьох синів. Та не було життя від панів. Куди не глянь, люди мовчі. Люди були голодні, були знесилені, безправні. Виступив Кармелюк проти пана. Стасику, а ти хотів би насправді побачити Кармелюка? Хто це? Ти бачив мене на екрані телевізора. Я стара фортеця. Стара? Так, так. Стара фортеця. Люди дають мені всього 940 років, та я набагато старіша. Старіша. Але мені приємно чути це, адже якій жінці не хочеться виглядати молодшою. Це вже зараз я зруйнована війнами і часом. Але відчуваю себе потрібною людям. Вони й зараз приходять до мене. Хто поспівати пісень? Гей, виймайте, хлопці, плуга зрілі. Вже прийшла пора гострити шаблі. Взятись до зброї, вас заклика. Праведний голос Кармелюка. Взятись до зброї, вас заклика. Праведний голос Кармелюка. Гей, чи вже козацького духу нема, щоб рідну землю звільнити від ярма, щоб кайдани власні порвати навіка. Небо нам послало Кармелюка. Хто просто провідати і дізнатись про мою історію? Ця стіна на західному бастіоні з бійницями для того, щоб стріляти з лука. В 50-х роках 15-го століття на Київському. Відчути простір часу.
просто освідчитись у коханні. Кам'янець набагато старший за мене. Скільки віків я єднаю з ним свою долю. Ще 712 року до нашої ери він вщент розбив перського царя Дарія. Ось такий поважний лицар був. А скільки завойовників атакували його. Ой, що я тобі показую? Це не ті завойовники. Справжні нападали ось так. Вони знаходили свій кінець під мурами Кам'янця Подільського. Кармелюк, важка йому випала доля. Устим змалку ненавидів нелюдське ставлення панів до своїх кріпаків, за що й потрапив у рекрути. Служив в Уланському полку неподалік моїх стін. І при першій можливості втік з нього разом з другом. Зібрали вони своє. Селянське військо, яке наводило страх на багатіїв. Вони називали їх бунтівниками, розбійниками. А у хлопців Кармелюка гасло було таке: що в ситого заберем, те голодним віддаєм. Недовго гуляв Кармелюк, схопили його. Закували в кайдани і ув'язнили в папську башту. В народі її називають Кармелюковою. Посадили на хліб і воду. Катували, знущались. Ой, чого тільки не бачили мої мури. А Кармелюк був молодий, гарний. І сильний чоловік. І вирішив з друзями втекти. А як? Крізь вікно високо, крізь колодязь. Крізь нього ще ніхто не виходив живим. А будь-що буде. Агоп, хлопці! Рвонув ланцюги і, мов весняні води, прорвали греблю воріт. Роззброїли варту і лови вітра в полі. По секрету скажу, я їм також допомогла. В
ворота вчасно розчинила. Ось така, Стасико, історія. Наш клас на канікулах поїде в Кам'янець-Подільський. Ура! Леся Антонівна. Що, Стасик? А я вже там побував. Коли? Сьогодні. У вас на уроці.